Молоде поповнення крокує до лінії шикування. Це солдати, строковики весняного призову з різних регіонів України. Хлопці пройшли курс молодого бійця. Після звернення командування частини починається присяга. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові. Служу народу України. Слухай. Олександр Шелудько приїхав з Чернігівщини. Хлопцю 20 років. Розповідає про свої мотиви служби в армії. Для мене військовослужба – це гордість для України. Як сказати, я пішов по стопам батька. У мене батько і в АТО був, і теж служив. Я, як сказати, по стопам пішов. Все, що я можу сказати. А так, цілком все подобається. Підтримати нацгвардійця приїхала мати Оксана Шелудько. Жінка ділиться враженнями. Я з гордістю, дуже горда за нього, навіть дуже. Я спочатку в мене, як то кажуть, був, то кажуть, я трошечки злякалася цього всього. А зараз я дуже рада. Я сьогодні настільки в мене емоцій, я переповнена просто. Я щаслива за нього, я горда, що він попав, то кажуть, в хорошу частину військову. Що тут і командири, то кажуть, я дуже переповнена цими емоціями. Хлопці з вищою освітою служитимуть рік, без неї – півтора. Бійців строкової служби до зони операції об'єднаних сил направляти не будуть. До частини Нацгвардії цьогоріч призов 1-2019 забезпечено у повному обсязі. Всього набрали 140 бійців, говорить начальник відділення по роботі з особовим складом Сергій Кірічок. Подальша їхня доля, значить, зараз у них буде вот в службу, будуть проходити стажування начальниками патрулів, патрульними, також будуть проходити караульну службу. Служба в добових нарядах, служба з охорони громадського порядку, патрулювання по місту, конвоювання, екстрадиції та охорони підсудних у Варварівці, там у нас стрілецький батальйон є, який займається цією специфікою. І, в принципі, на навчання різноманітні будуть залучатися. Це все, в принципі. Ігор Шестак з Чернігова не став чекати демобілізації та освідчився своїй дівчині одразу після складання присяги. Зробити нас одним великим цілим. Хай Бог вас благословить. Щасливо в дорогу. Неожиданно. Да, очень волнительный день. Я не знаю. Для всех. Да. Ну, було сьогодні освідчення, я зробив своїй дівчині. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, новини ЮА Миколаїв.